Ми говоримо про відновлення, про відбудову, про все, що пов'язано саме з цією царевною нашого життя, адже процес відбувається вже тепер, практично під час війни. І тут дуже складно говорити про те, скільки нам потрібно коштів, за допомогою яких партнерів все ж таки ми будемо в подальшому це робити, тому що, на жаль, росіяни руйнують і далі все, що бачать. Як ви оцінюєте взагалі цей процес відбудови, з огляду на те, що йдеться навіть не про десятки мільярдів доларів, а про сотні, які потрібні нам в подальшому? Ну, найперше, хочу висловити співчуття родинам загиблих такої непоправної трагедії сьогодні в Дніпрі. Це ще одна. І сподіваюся, що всі, хто сьогодні в розшуку, що ці люди залишаться живими, і ми зможемо спасти людське життя. Також, що стосується, власне, відбудови і того, що нас чекає в майбутньому, однозначно ми мусимо розуміти реалістично, що дуже багато об'єктів, як і житлових, так і промислових в Україні сьогодні пошкоджені за рахунок ворога. І десь ті кошти, які ми очікували отримувати від продажу конфіскованого майна, якими власники бенефіціари з Російської Федерації, вони все одно не можуть покрити все те, що відбувається. Ви знаєте, що вже створена комісія, якщо ми говоримо, наприклад, про житло для людей, то на місцевих рівнях вже починають створюватися комісії в складі не менше 5 осіб, куди можуть входити представники і громадських організацій, і архітектори, і представники місцевого самоврядування, які будуть оцінювати ті збитки, які зазнали люди при пошкодженні свого власного житла, чи то квартири, чи то приватного будинку, чи то інших, власне, нерухомостей, і будуть видавати ці будівельні сертифікати, які людина протягом 5 років зможе вкласти у відбудову свого житла. Все це ми робимо зараз за рахунок міжнародних донорів, але є такі концептуальні речі, які ми маємо сьогодні говорити про отримання стягування, примусові стягування від Росії в бік України, що стосується будівництва цілих великих містечок, придбання житла, тому що як і житловий фонд, багато людей сьогодні не можуть до кінця вижити і орендувати собі житло для того, щоб заробляти, як в чужому місті, в яке вони переїхали, на квартиру, і відповідно годувати свою сім'ю. Тому це питання справді дуже стратегічно важливе, і навіть котеджні невеличкі містечка могли би розв'язати цю ситуацію. Друге питання, ми говоримо про нашу інфраструктуру, таку як знищення залізничних полотен, знищення промисловості. І отут від нас теж, власне, бізнес чекає рішень, як ми якнайшвидше зможемо отримати кошти з репарацій для того, щоб допомогти їм теж справитися. Бо дехто з бізнесів, які були створені і знищені агресором, він теж був в кредитах, і ця ситуація зараз для цих людей непроста, і вони теж звертаються про допомогу. І я також вважаю, що на державному рівні в Україні ми би мали поприймати низку законопроєктів, що стосується відшкодування кожному українцю. Чи в нього щось забрали, чи він перебував навіть в тилових містах і з дітьми мусив ховатися в бомбосховищах. Ми повинні вимагати від них відшкодування кожному українцю, який сьогодні потерпає так чи інакше від цієї війни, і морально, і психологічно, і фізично. Тому я сподіваюся, що ці перемовини, які сьогодні ведуться як на міжнародному рівні, і на різних форумах, в тому числі в Києві, які відбуваються останніми днями, ми зможемо якомога більше коштів долучити, прозоро за них прозвітуватися, що для наших партнерів є дуже важливо, і відповідно на наступну зиму дати людям певні метри квадратні житла, де вони зможуть перезимувати. Пані Оксано, і ще хотілося б з вами зачепити тему «Є відновлення». Воно вже стартувало, так, щодо косметичного ремонту. І пам'ятається, у Верховній Раді говорили про те, що наприкінці травня вже мають бути перші виплати. Можливо, вони вже є. 30 секунд, будь ласка, дайте відповідь. Дуже коротко, так, ці косметичні ремонти, вони є, вони можуть надаватися і ЖБК, і ОСББ, і у співфінансуванні. Раніше вони фінансувалися через
ВЦА через кошти, які туди порозподілялися. Тепер це можна робити системніше для того, щоб ця річ відбувалася набагато прозоріше. Звичайно, це не те все, що на що ми чекаємо. Ну, але це така хоча б перша іскра на те, щоб люди мали якісь сподівання і зараз виконували відновлювальні роботи.